У студії Діана Коржук. Вітаю. Позики потрібні під великі об'єкти, які вимагають швидкої побудови. Так сьогодні прокоментував рішення позачергової сесії Івано-Франківської міської ради про запозичення півмільярда гривень кандидат економічних наук Сергій Васильченко. Нагадаю, що це рішення підтримав 31 депутат. Думки з цього приводу сьогодні збирала наша Ірина Андріїв. Співзасновник громадської ініціативи «Франківська, який треба берегти» Юрій Козакевич погоджується, що місто треба розвивати, але не за рахунок кредитів, адже другий рік бюджет є збитковим. За його словами, 100 мільйонів погашення минулорічного кредиту уже позначилось на людях. Близько трьох тижнів бюджетники, тобто працівники муніципалітету, сиділи без заробітної плати, і тільки розголос цієї ситуації примусив владу знайти кошти і заплатити працівникам муніципалітету, однак ці гроші не були зароблені, не були перекинуті з інших статей. Інша стаття, яка зараз страждає в місті, це оплата підрядникам, які виконують різні ремонтно-будівельні роботи по благоустрою міста. Депутат міськради Іван Герасимко утримався, коли голосували за кредит. Каже, недостатньо обговорили це питання. Ми розуміємо, що ми заходимо в боргову яму, і це якась певна червона лінія. І хто як буде віддавати, дуже тяжко. Я думаю, що знову будеш таки брати знову ще один черговий кредит, щоб ці кредити погасити. Тобто я не проти того кредиту. Я проти того, яким чином ми будемо його використовувати, бо ми не маємо чіткого відповіді ще на 300 мільйонів, а тут вже ми беремо наступні 500 мільйонів. Кандидат економічних наук Сергій Васильченко на наше прохання проаналізував це рішення. За його словами, розвиток міста – це розвиток бізнесу. Нашу вулицю надрічну, так чи набережну, до тих пір, поки там не було нормальної дороги, там не було і бізнесу. Зараз гарна дорога, зразу там розвивається бізнес, а це доходи місцевого бюджету. Таким чином, коли позичають гроші місцева влада, вона впевнена в тому, що, ну, принаймні сподівається на те, що з часом це викличе ріст інвестиційної правильності громади, збільшення кількості бізнесу і допітне доходів бюджету. І на 23-й рік, коли планується повертати ці кошти, місто вже буде мати достатньо грошей, щоб це обслуговувати вчасно цей кредит. Начальниця фінансового управління міськвиконкому Вікторія Сусаніна на сесії повідомила, що термін погашення кредиту – 4 роки. Щомісяця місто виплачуватиме близько 12 мільйонів гривень. Коли ми приймали в грудні міський бюджет, ми зразу запланували бюджет дефіцитний і відповідності визначили джерелом покриття, залучення чи запозичення. Всі ці запозичення, які ми брали, ну і ті, які ми взяли на 3 роки, хочу зауважити, що 100 мільйонів і відсотки ми погасили впевнено і успішно, і ці так само прораховані в дохідній частині. Ріст доходів у нас на наступний рік буде в районі 30%. Якщо нам вдасться забезпечити субвенцію не так, як цього року, а на наступний рік ми плануємо все ж таки на освітню, на медичну субвенцію, то в відповідності не буде ніяких складностей з виплатою цього кредиту. Ірина Андріїв, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Близько 7 мільйонів гривень не вистачає на забезпечення області інсуліном до кінця року. Про це під час апаратної наради у голови Івано-Франківської облдержадміністрації Дениса Шмигаля повідомив його заступник Віталій Федорів. Буде невеличкі суми, тому що та сума резерву медичної субвенції цього року 5 разів менша, ніж минулого року. Але основним джерелом є оптимізація видатків місцевих бюджетів. У цю роботу можуть включатися бюджети сіл, селищ, районних бюджетів. І ці всі люди верифіковані, всі за це знають, і потрібна основна частина все-таки від органів місцевого самоврядування. Стати бібліотекарями на годину пропонували сьогодні відвідувачам обласної бібліотеки для юнацтва. Провели такий захід в межах Всеукраїнського дня бібліотек. Як це відбувалось, бачила Галина Марійчин. Анна Лопушанська навчається в природничо-математичному ліцеї. Сьогодні спробувала себе у ролі бібліотекарки. На мою думку, це дуже цікава професія, але спершу потрібно трішки повчитися, щоб зрозуміти, наскільки це важко і легко. Мені сподобалась ця професія, але я ще тут не дуже так і зрозуміла, але якщо я більше б тут вчилася, працювала, на мою думку, це найкраща професія. Анастасія Мельник сьогодні у ролі читачки. Каже, що робота бібліотекаря дуже відповідальна. Тому вона не наважилася спробувати себе у цій ролі. Бібліотеки відвідую не особо часто, але читати дуже люблю.
Нас у школі розказали, що буде захід, де можна побути в ролі читача, можна вибрати якусь книгу. Я в цьому зацікавилась і вирішила піти. А не хотілося отак спробувати себе бібліотекарем? Чому саме читач? Не знаю. Бібліотекарем трохи страшно. Завідувачка відділу читального залу обласної бібліотеки для юнацтва Людмила Ковальчук каже, що учасниками заходу є здебільшого учні місцевих шкіл. Ми дамо змогу нашій молоді, це будуть старшокласники, спробувати себе у ролі бібліотекаря. На годину вони займуть наше місце, спробують зробити те, що ми робимо кожного дня. Наскільки їм це буде цікаво, наскільки вони захопляться цим, ми побачимо. Частина з них буде читачами, будуть давати завдання своїм товаришам, а частина виступлять у ролі бібліотекарів. Галина Марійчина, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. 59 жертв комуністичного терору, серед яких 21 дитина, перепоховали у селищному кладовищі на Більшівцях. Близько 3 років дослідники розшукували місця, де були закопані люди. Оксана Василик розповість більше. За душі тих, кого уже немає, чий голос в нашому серці, за тих, хто нашої молитви так чекає. Ілля Лилик, житель сусіднього села Нараївка, розповідає, що він пам'ятає зі свого дитинства про життя у 50-ті роки минулого століття. Я пас корову, то їхала ціла колона машин, ГАЗ АА, такі якби ГАЗ-69, але вони то після війни, як то генерали показували в телевізорі, їздили. Їхала ціла колона машин, то люди старі попадали на коліна. І каже, зараз буде акція, тому що акція – це спалювали хати. Що скривалося? Я до тата кажу, тату, а що таке бандерівці? Тихо будь, тихо, мучи. Я не можу що сказати. Ну, але знали? Ева Шикета також прийшла на перепоховання жертв комуністичного терору. Скільки загинуло наших побратимів, вони побратими, наші українці, як їх не провідати, то серце болить і душа болить за таке здіяне. Очевидців вже таких нема, бо то вже старші люди помирали, але що казали, що там де музична школа, там була тюрма, там дуже багато, по 40, по 60 чоловік, одні кімнати такі маленькі. Отець Василь Завірач, парух церкви Різдва Христового у селищі Більшівці, брав участь у розкопках. Про місце, де, можливо, закопані люди, йому повідомив один з селян. Каже, до 2015 року в Більшівцях перепоховали 43 жертви комуністичних катувань. Він сказав, що там має бути, і то багато має бути. То його прізвище Калин, от Іван. Він вже помер давно. Люди боялися, люди в страху. Але старожили знали про це, бо навіть мені розповідала одна жінка, що не хотіли там будуватися десь там на тій території. То чоловіка мама сказала, діти, там не треба. Вам там будуватися не треба. Бо там дуже, дуже, дуже страшне і небезпечне місце. А не сказала, що. 59 осіб – це жертви Забішевецької тюрми НКВД. Ми провели в серпні місяці пошукові роботи, віднайшли це поховання. Власне, пошукові роботи тривали близько 3 років. Звичайно, не день у день, але час від часу ми приїжджали і в тому яру біля приміщення, яке колись використовувалося як в'язниця НКВД, ми проводили пошукові роботи. Судмедексперт-криміналіст Омелян Левицький каже, скелети, які знайшли у Більшівцях, досліджував у Івано-Франківську. Всі вони пошкоджені внаслідок ударів. 21 дитячий скелет з тих 59, 22 скелети чоловічої статі, 9 скелетів жіночої статі, 7 у самих скелетах. Стать не встановлена, бо дуже пошкоджені скелети. Кульових поранень нема. В тих 59 скелетів тільки 12 було більш-менш відносно цілих, а всі решта черепи потрощені. Дитячі черепи також всі розбиті, бо вони тоненькі, делікатні. 59 жертв комуністичного терору, серед яких 21 дитина, перепоховали з християнськими почестями на селищному кладовищі.
Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Прикарпаття. Це поки всі новини. У студії працювала Діана Коржук. Залишайтеся з Суспільним.